Людей евакуюють сюди, ми звідси вже забираємо маломобільних і розвозимо туди, куди потрібно, або на лікарні, або на пункти евакуації. Перші виїхали на допомогу людям по команді нашого начальника, і четвертий день вже будемо рятувати людей. Вивезено нашою службою біля около 50 чоловік, жінок, стариків всіх. І будемо працювати, підвозимо харчування їм, питну воду. Я перший день іще зайшла по воді, то мені було по пояс. Я зайшла в калітку, я зайшла в двір, я подивилася в вікно, я хотіла подивитися, скільки води в хаті. То стиральна машинка була вже в воді, по дверці були вже затоплені. Це перший день, перший ранок. Постільні подушки, одіяло на шкаф, комп'ютер на шкаф, тому що куди ж ми його, я в руках, що це не вмиється ж. Ну так, звісно, все отак все на шкафах. Документи, які я взяла в сумку, то я в сумку взяла. А там же ж не тільки документи, і фотографії, всі до того ж на шкаф. Звісно, не знаю, все там. Все наша життя. Вчера было утром на 6 часов, вот эта отметочка беленькая на поребрике, вот это столько много было воды. А сейчас вот на утро мы видим вот эту картину, уже вот сколько стало. Можно посмотреть на ЦТП, вот 17-е, это наш теплопункт. Здесь тоже вот мокрые кирпичики, это вот насколько тоже вода ушла. Жінка померла внаслідок війни, сам стався 11. Всього боялася, не видержала серце, померла. Просто не видержує вже ні нерви, нічого. Жду перемоги. Бабушка не дождалась, я повинен дождатися. Я б їх у місті з Путіним у петлю і зашмирнув би. І рука б не дрогнула. Це не нація, а тварі якісь. Дальше от дерева, от того дерева на повороте дальше, а потом повернешь налево, за домом и до второго подъезда. Рыбоохранный патруль продолжает надавать помощь у перевезении людей из будинків, які затопило внаслідок цього лиха, що спричинили орки в нашій області. Зараз ви бачите перший плавзасіб, який був наданий, він вийшов зі строю. Пробили цю лодку і ми замінили на іншу. Вони будуть продовжувати перевозити людей з під'їздів на територію, де не підтоплено. Я з соцсетей, з Фейсбуку узнав, що требуються резинові лодки. І я позвонив знайомому Андрюхі, і він сказав, приїжджай, куди треба приїжджати. Ми накачали швидко лодку і тепер працюємо.